Вже тиждень у столиці йде унікальне 3D-шоу «Барон Мюнхгаузен». Прем'єра мюзиклу відбулася з аншлагом. Та робота над проєктом не припиняється ні на хвилину. Танцюристи удосконалюють рухи, а дизайнери – декорації. Як саме створювались унікальні проєкції, що прикрашають шоу, дізнавались наші кореспонденти. Не все так просто, то есть там разрешение картинок громадное, то есть это практически кинематографическая картинка. Робота над графікою для шоу розпочалася ще влітку. Для кожного персонажа створили відповідний до образу світ. Мир барона – это какая-то безумная фантазия, это детский мир. У него жареные утки, расцветающие цветы, какие-то там ядра и облака, острова невероятные. В отличие от него, мир баронессы – это механика, это чёткая геометрия, это Версаль, может быть, немножко. Головне було створити цілісний образ, каже дизайнерка. Графічне зображення мало гармонійно поєднатися з музикою, реквізитом та зовнішнім виглядом артистів. І які будуть костюми, я теж знала, для того, щоб создати просто єдиний образ в голові у зрителя від цієї сцени, щоб не було каких-то в разнобой каких-то таких сцен пестрих. Це летючий корабель барона. Саме він з'являється на початку вистави. Ольга розповідає, коли проєкція була майже готова, її довелося переробляти, бо від утоми дизайнери помилилися в назві повітряного судна. Вияснили, що от смотрим, що то з цим кораблем не так. Корабль у нас називається «Барон Мюнх» і все. И мы, конечно, стали срочно доделывать, но все вспомнили мультик с яхтой «Победы». У центрі мистецтв КПІ повним ходом триває репетиція. За зміну проєкції на сцені відповідає Ярослав. Підсміна декорації залежить від гри актерів і від музикального трека. От, наприклад, у нас переход є во втором відділенні з «Бароном музею». По гри актерів ми переходимо на сцена «Фабрика». Режисер-постановник Костянтин Томільченко розповідає вікнам, як досягли 3D-ефекту. Сітка чорна натягується, уже чорна, яка практично не видна. Можна так сказати, взагалі не видна з зрительного залу. І на неї йде передня проекція. І з допомогою задньої і передньої проекції ми чоловіка поміщаємо в плённое пространство. Якщо у нас Наталі, да, на тканях вона працює, то вона працює в бабочках. І це реально в бабочках. Виконавиця ролі Марти Наталі своєю чергою ділиться враженнями від лету з метеликами. В процесі вот этого, вот этой сцени я вообще не орієнтуюсь, где зритель, где кто, где что. То есть у меня полное вот такое вот в голове идет замешательство. И только по аплодисментам я понимаю, где находится зритель, потому что настолько все, ну вот, не знаю, как зрителю, но у меня 3D в голове происходит. Прем'єра позаду, та вони щодня вдосконалюють шоу. Новий реквізит схожий на той, що його використовують у всесвітньо відомому циркові Дюсселей. Режисер-постановник випробовує спочатку сам. Їм то виступати, я не виступаю на сцені, да? А їм виступати. Один учасник – це мінус шоу. Тому краще я, а їм треба працювати. Побачити барона Мюнхгаузена може кожен. Квитки на грудень вже розкупили. Однак живе 3D-шоу гратимуть ще й на початку наступного року. Наталя Барська, Іван Вісаріонов. Програма «Вікна» СТБ.